Пораду бути. Кандидат у народні депутати Андрій Зібран ініціював збір коштів на народний військовий парад. Таку всеукраїнську акцію політик вирішив запустити після рішення президента Володимира Зеленського скасувати масштабний щорічний військовий захід на Хрещатику, а зекономлені кошти 300 мільйонів гривень поділити на премії для військових. Я вважаю, що український народ має повне право щороку бачити міць своєї держави, обличчя своїх героїв. Тому я, як голова громадської організації «Народні герої», ініціював збір коштів на проведення щорічного народного військового параду. Я дуже вдячний тим людям, які долучилися до нашої ініціативи. Львів'яни таку думку політика поділяють. Це тому, що ми кінець кінців якась нація, якась держава, ми якась влада, ми повинні показувати свою миш, свою силу, свою кінець кінців гордість держави. Ми гордимося тими воїнами, що ми маємо. І ми не боїмося ворогів. Ну, десь, напевно, скоріше всього так. Хочемо показати світові, що ми представляємо собі певну силу. Політик зазначає, Росія – країна-агресор, тож пропонує таким чином зупинити несправедливість цілим народом, аби наші військові мали і парад, і премії. Я впевнений, багато добровольчих батальйонів нас підтримують. І ми зробимо все можливе, щоб 24 серпня наша героїчна армія пройшла Хрещатиком, і ми могли нею пишатися. Політик висловив готовність в числі перших зробити особистий грошовий внесок у цю спільну справу – 10 тисяч гривень. Разом з тим, кандидат у народні депутати від 115 округу Андрій Зібран вважає, що збір коштів можуть взяти на себе кілька загальнонаціональних ветеранських організацій.